Третий день перегрымки. Витебск, Полоцк. 19-я перегрымка. Иисуса Христа. А коробку Богородицы, ну пусть джинджина не взять. Это так было бы. О. Так, все. Мы пойдем в керунку крыжа. Вот крыж добро стоит, за крыжом все становимся. Все выходим, подходим уже там. Школе поддерживаем за то, что нас приняли. За то, что уже шмат годов. Конечно. Шмат годов мы сюда приходим. И нас принимают. Комаров не вспомню уже. С комарами, видите, это была такая невидимая и посенсорная брань. На YouTube не выставляю. Ну, видите, духовности так само могут быть разные технологии, коммуникаторы, такие будут отгонять весело. Ходила не. Весело отгоняет от нас ласка Божия. И не боятся нас, коли мы наполнены лаской Божией. Нас бес не може перемогти. Тому треба наповнятися лаской Божией, а не фумикаторы только. Что? Здесь вы сомневаетесь в этом? Может, поговорить об этом только отдельно. А у меня все нет. Будет на Все. Передаю микрофон. Передаю микрофон группе спевающих. Спеваем для школы, для Болболя, спеваем. И так само, конечно же, для римо-католиков, які є тут, які моляться, мають свою каплицю. І нас прийняли так само для молитви. Капляны заховались на многие добрые, наполненные лаской Божией, сприянием Божьим, добробытом. Лето! Многое лето, лето, многое лето, многое лето, лето, многое лето, во здравие, во спасение, многое лето, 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 многое. Я уже двух гусиков не покупаю. Гэта тая падзея, якая сталася 308 гадоў назад, і ўжо 19-й год мы ідём пілігрымкай для таго, каб праславіць гэтых людзей, гэтых мучанікаў славай святых у царкве. Але штосьці ў грэка-католікаў дрэнна выходзіць гэта інтэнцыя, бо за 19 гадоў нават не пачаты беатыфікацыйны працэс. А што трэба для таго, каб быў пачаты беатыфікацыйны працэс, хто ведае?
На початку треба, каб була побожність до тих людей, кого хочуть прославити. Це значить, що треба не тільки раз у год проходити пілігримку, причому часто просто її проходять без наміру прослави мучеників, але ще і молитися до гэтых людей. І, звичайно, після початку беатифікаційного процесу важливо буде суд, оздоровлення, про заступництво гэтых мучеників. Тому, проходячи 19-й год, усі закликаються до того, щоб пам'ятати і у своїх молитвах звертатися до гэтых мучеників і так само просити на протягу года молитвою, щоб Бог прославив їх на землі славою святих, коли, звичайно, нам гэта треба. Так? Тому що для їх гэтае прославлення не треба. Мученики, яны як мученики, ёсць у небе і адчуваюць сябе цалкам добра. Але нашай царкве трэба мець сведкаў веры для того, каб царква была паўноцэннай царквой. Для прыкладу, украінская царква, якая разам з намі выйшла так, з небыцця, так, ну, у іх, звычайна, было падполле ў савецкія часы, была нейкая цягласць, якой не было ў нас. Але іхнія мученікі 20-го стагоддзя ўжо атрымалі праславу. 27 чалавек 12 гадоў назад былі абвешчаны благословенством. С духами спочилых праведников, души заснулых заслуга Избавителю супокой, и заховай их у счастливым житті, что у тебе человека любча, уся либо в Твоих, Господи, где все праведные спочивают, супокой души слугов Твоих, бо Ты один и человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты, Бог наш, який в пекло зашел, и разбил оковы, что тримали вязнев, дай душам слугов Твоих супокой, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Одиная чистая Дева, что народила без семя Бога, молися за избавление душаў их. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Став так кричати. Ну і коротше, я викинула своє обіцяння, пішла туди, і так трохи затягнула. Але ось цей процес приходу до Бога, віри, у мене вельми марудна ідея, і я не намного дійшла, мені здається, до того уровня, коли мені було 14 років, коли я прийняла першу комунію. Ось. Тому я дійшла до цього. Бога святые, чем больше мы наближались до Бога, тем больше им казалось, что мы больше грешны. Сам человек возрастает в его разумении веры, возрастает в своем, увеличивается в этой глубине, и навіть коли здається, що на тим самим уровні, то це вже не здається процес. Може треба трошки так. Вот как посмотри, есть. Можно вопрос? Угу. Canon HV. Ну, А дальше? 40-я. HDV. Бурными оплесками на сцену.
жили волоты на Белорусщине. Перше назвать Змитер Дятлович. Аплодисмент. Ён со славной вёски Курпяши, что в Дятловском районе находится. Имя другого Сержук Менский. Ён мажор простый, столичный. Имя третьего Антон Попович. Про його історію нічого не каже. А в часи тия на Білорусщині правив князь Олександр Мудрий. Ой, і мудрий був наш князь-батюшка. Князь-батюшка, князь Шалцович. Окуляри носив ён белізные. Але настала для Білорусщини темная година. Напали на землю нашу дети татарские. Скопили князя-батюшку. Повели в землю злую мусульманскую. Повели и сковали. Стали волоты белорусские думу думать соображать, что робить им треба, что робить им надо. И пошли яны до яги бабульки по-белоруску до тетки Мары. Тетка Мара. Ой, мудрая бабонька, кажу, ты самая мудрая на нашей земле белорусской. Ой, такое горе у нас сталося, князя нашего Александра Шалцовича. Украли проклятые татарские детоньки, и ты нам только можешь допомогти, где шукать его. Дечка моя, знаю я про твое горе, знаю. Но помогу вам только тогда, когда сделаете мне одно полезное дело. И я какое ж тебе полезное дело сделать? Йосиф мне реально дошел. Не замужник. А кто же тебе муж, бабонька Мара? Какая тебе может сказать, до справа не дотечься. Йосиф опять дошел. И никто их не сможет рассмешить. Вот, коли вы знойдете 5 хлопцов, які зможуть розсмішити гэтых дзяўчат, я вам допомогу. Держитесь. Давайте так просто. Женить Вишкевича! Андрюха, станцуй, станцуй. Бабушка настучала. Серега, выручай. Только так телевизор. Новый день, новые дороги, спочатку було много, зараз нормально, нереальные методы, бесследны, мы ведаем, против ждать такие гроши, с какого днем темный нож.
Змагаюся со складушами, як монахи пустив. І просто дьоргано, уже застиг. Здається, зарубилося границь моєї сили. Ей, почекай! Це розпакуй, начиняється звіру ран. Твой голос почути, так і знай. І не спиняйся, не відбігайся, не мовчу твої емоції, Господи, розцвіла сили. Под водою камінцю стракається, нарікається на їх хтось, та й старається, сподобалося людському роду, так много самостойно свет дать цивилизацию, новые креации, старых проблем, як закрытая сфера, тут нема виходу, а на войну, і всередину істинності, і знайдуть того, хто эту істинність очистить, чисто свято, окрім модная громада, шукає серед відео, а від пахне прикольно, і кому не вийде злостне вибори, дивився покликаним подвалом. Дякую, Макс. Ну, добре. Потешили здорово. Покажу я, девушке. Станцевал он танец на воздух. И вышли дети татарские, вырвать супруг Антония Поповича. Станцевали яны танец свой татарский, и вышел Антоний снова выступать, показывать силу богатырскую.
дети татарские поклонились богатырю Антонию и привели с собою князя-батюшку. Глядите на собой. Побачив князь-батюшка свет Божий. И сказал усі слово мудре. Усьо. Дякую. На своей стороне. Зараз будем выступать. Ух ты! Отпочивайте! Подъем у пилигримцы! Отпочивайте! Зарядка! Отпочивайте! Зарядка у пилигримцы! Храпнопис! Снядание! Если не можешь мысли. Отпочивайте! Снядание у пилигримцы! Отпочивайте! Вы ястёк банан! А ён грилы! А вы все ровно ястёк! Отпочивайте! Вы играете на пианино. Вы хотите притирать дух на пианино.
Ну, можна ще пакувати. Але у моєму театрі усе можливо, тому що тут є великий я. Я думаю, що нам би варто було б зняти кіно. Кіно. І тому ми будемо здавати дуже просту сценку, яка називається «Мама, я помираю». Короче, хто буде сином? Ти будеш сином. Хто буде мамою? Ти будеш мамою. Хто буде лекарем? Лекарем буде вона. А з тебе що взяти? Копати вмієш? Будеш рабовщиком. Итак, все дуже просто. Ты помираешь, ты бачишь, что если помираешь, слезы и так далее. А я так, спокойно, без всяких переигрышев, мы все бачим у кино, а не на сцене просто так играем. Ты мало, ты лекар, ты рыбовщик. Все зрозумели, так? Итак, кадр. Первый дубль, первый, поехали. Мама, я помираю. Помер. Ну, вечная память. Глазки забыли закрыть. Все. И что это такое? Я просто не разумею. Слушайте, мужики, вы меня здесь уже под монастырь подведете. Мне это совсем не подобается. Знаете что, вы это робите так повольно, что на вас мультик позасинали уже. Короче, зробите то я самое, але так худше. Добро? Добро? Все зрозуміли? А что это было? Реально, я только вернулся поглядеть, что там дали у нас по сценарию, тут взяли, что сделали. Нет, так не пойдет. Человек пойдет за кавой и не побачит, что вы тут робите. Короче, слухайте. Будем робить все то же самое, а не больше так повольно, окей? Все зрозумели. Итак, кадр первый, дубль уже третий. Поехали. Все? Это все, что вы мне можете показать? Это зовсім не смерть. Сумно. О, а як у вас отримлюється сумно, так сумно. Ви всі мені зараз і зіграєте. Добре? Все зрозуміли, що? Ну все. 3, 4, 5, як ви? І що це таке? Ці ви ржете, ці ви плачете, не зрозуміло. Божечки, що ж мені з вами робити? А? Слухайте, а ви співати вмієте? Хто вміє співати? Підніміть руку. Ну, там поехали. Мама, я помираю. Сыно, доктор. Что? Я помер.
развлекаловка по оценке детей для 10 баллов. 998 год, князь день где поход, идет за собой поганский народ, как христианский почался род. Стали там жовтий Дніпра, пошили в воде вибранці Христа, молитву узносить 33 святара, по-грецьки співає хор свара. Час не прийшов поганству конець, у Римі святкує святий наш отець. Заход усход пошли под конец, и это еще зовсім не конец. Год 1596, греко-католицький обрат вельми простий. Родная мова, Казань, уговорці, кришка в постелі, наша воронка, наша воронка. Київські жери, ми дочки сини, сьогодні ми прийшли жарами. Моління широ розносим, танцуем, п'єм, у володарство вас заведем. Дякую Андрею Войткевичу і команді за чудовний текст. Потому что все говорят такие комплименты. А эти что? Хорошо позируешь, молодец. Правильно. А то скучно все сидят какие-то. Если долго Настя, давай тоже. Настя вообще что-то поникла. Конечно, слава, извини, клубу слава, так бы она уделает. Маточка Божия, маточка добрая, бедные дети мы кличем тебе. Песней покорной молитвы складающих, сердце свои отдаем мы тебе. На своих деточек, что тебе молятся, маточка добрая, ты пошкодуй. Лаская жившую Богом, мы спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Мария. Радость вам, херувимы, спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Мария. Туди дети скот гоняли, о Мария. Дитя кеш святыню славим, аллилуйя. Радость вам, херувимы, спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о Мария. Радость вам, херувимы, спявайте, серафимы, радуйся, радуйся, о воскресенье Твое, слава.
Я не могу так. Колись читав я записки подорожника такого в Латинській Америці, і він розповідає, як міряють час аборигени в Амазонії. У них нема годинників, і вони не бачать так само зорок, тому що у них закрито все это деревами зверху. Але вони час від часу... Так, Андрій? Так, він так само пам'ятає, он шестом, но он пам'ятає. В 95-м году отец Венедикт, який з України приїхав, маючи такий більш, скажімо, темперамент український, який може зрушити нас, таких білорусів, які люблять поспати, поїсти. І він вирішив нас трохи запустити, так сказати, на нову територію, пилигримку, тому що у нас не було такої практики, ну, може, давніше було, а тепер как-то не было, в нашей церкви не было такой практики. И... Сказать ему, что он крышку не снял? Не-не. И он... Не-не. Просто машем рукой. Просто машем. Сними крышку, да? И он нам пропоновал, каже, давайте мы пройдем 110 километров шляхами Святого Исафата. Ну, мы, конечно, мы монахи, послух, так, нам нема куди деваться, так сказать. Настоятельно треба йти. Так, хотів би, так, нікуди не денешся. Ось. Ну, інших нас любили трохи там, то сям трохи там, долучилася до нас некая кількість. Ось. І ми поїхали, не ведаючи, що нас чекає, тому що ми, значить, отець Венедикт, він такий був такий трохи авантюрист. Ось, і він такий трохи каже, почнемо з цієї горки Успенської. Ось, там молитви на Успенській горці. Ми приїхали туди. Звичайно, що ніяких дозволів у влади ми не брали, тому що владик, отець Венедикт, ну як сказати, сподівався на Божу ласку. Коли вже нас там посадять, то напевно, що ми виживемо там, як монахи, 10 постановок. Ось, ну і коротей, приехали мы в Витебск на Успенскую горку, почали молиться. Ну, конечно, покуль зреагували місцеві влади, мы уже поспели утекать оттуда. Может, в Шумилино? Ось, не Шумилино, так, Шумилино уже Микола Шараха арештовали, але ще на мосту нас там уже зловили. Але тоді якраз Пушкін до нас долучився, не той Пушкін, що ми ведаємо. Помник стоїть, там мосту. Наш білоруський змагар, які відомі у певних колах, такий, розумієте, опозиціонер. Ну не тільки, а ще й мастак, звісно, в першу чергу і мастак, і які... Тут нельзя молиться Богу. Мы такие. Короче, мы предали в ахвяру Микола Шараха, козла отпущения, его забрали с собой, протокол исполнять, а мы пошли далее, короче. Отдали его. Ну, короче, пошли мы. Ну и все, таких пригод больше не было, то есть милиция там уже так нас не чіпляла. В Шумилино еще раз нас подъехали уже. Ну, але уже так, в принципе, слава Богу, так не было такого. Потом мы шли іншим шляхом, мы шли и ночевали в Слободе, по старой дороге шли до Полоцка. По старой дороге Полоцкой шли, и там мы у Слободе ночевали. Там такое пригожее место, шмат озеров, там просто навокал. И мы ночевали там в таком маленьком спортзале. Вот. Да, трохи ближе, чем Шумилино, там 20. Thank you.
А что это за крыша? Тут была, вот Дима Плумачик, резиденция полоських арцебіскопів уніанських. І митрополитом. Ну, часом, вчора довго говорили про це. Бо Євген каже, що митрополіти були тільки тоді, коли вони були одно. Так а де ти будинок? Він знищений? Немає його в 90-х годах, опошні мури його, там де криш стоїть, рознесли, просто розвісили. Побачили, що тут греко-католики почали збиратися на молитву, і мури розтягнули тракторами, порозвозили, що куди. І сфотки, що таке кольорове, спочатку стагоддя, тут можна було побачити каплиці Божого шляху. Вони були в часі війни їдуть, і перший, чи другий. Вельми зруйновані. Фотки знакоміті. Ясно. Дякуємо за увагу. Так це особливості білоруської туристики. На заході, на Тухлі, просто вот такой забыл. Благословенный Бог наш, спред веку теперь и завсёды, и на веки веков. Жалься над нами, святий Боже, святий мocny, слава Ісу і Сину і Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Все святая Тройца, жалься над нами, Господи, очисти грехи наши. Что у вас здесь? С вегетарианцем это мясо, это рыба. Тебе что? Можно один такой ребра? Одна рыба будешь? Марк, я думаю, помидорки есть, печенье. Штука два? По два дали? У меня готовы сыр. Дайте 6. Рыба. Рыба.
Все собрались. Дорогі брати і сестри, нарешті ми прийшли на концерткову пункту нашої пілігримки. Завтра почнеться святкування. Это ще не конец. Завтра будемо святкувати при таким же самим надвор'ї. Ви мужні, отважні. Сьогодні ми зайцом, я напевно так само думаю, що так само такої думки не сподівалися, що ви захотите повести далее до красоти. Тим більше нас там чекали з відеокамерами, сняли нас. Дуже приємно нас зустріли з радістю. Я думаю, що це справді те, що тут сказав на ранку. Для нас це благословення, а для їх ганьба. І для їх це, в принципі, думаю, покарання. Думають, що нас не спинить. Спинить, а не спинив, ми пішли далі. Думали, що зараз вони там до нас пострашать з певними своїми, скажем так, силами, эмоциями, а мы этого не спужались и идем далее. Я думаю, что вас Бог вознаградит за вашу мужность, отвагу и за то, что вы так отважно крочите в этой сегодняшней пилигримстве. Наш архивариус Володя Губский сказал, что это первый раз за 19 год такая залева Полоцку. Я думаю, что 20 год пилигримки, яка буде у наступному году. Ну, чекайте, чекайте. А може наоборот, 20 год наступному. Бог нас випробовує, але ми так само дякуємо Богу за ці всі випробування. Бо про це ми йдемо до Володарства Божого. І я впевнений, що ваші висілки, ваші офери Бог прийме на небі, і ми там будемо всі разом святкувати. Пасху Господню. Амінь. Зараз буде вечеря. Все объезды теперь, друзья, здесь Александр Рабич, потому что пилигримка Кончилось?
Избав добрый души наши, благодарю небесный, сутешальнику духу правды, и всюду присутствуйся наполняет, скорбница добрачися подавша, приди посяди. Благослови, Владыка. Благословенна и благодарства Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. Пусть упокой Господу помолимся. За супокой, звышение, избавление душ наших, Господу помолимся. Слава Ісусу Христу! Я вельми радий, що можу тут бути на пілігримці, вже, так би мовити, проживаючи стало в Білорусі, бо всі інші роки, коли ми приїжджали на пілігримку, це були наші якісь вакації, ці такі короткі візити в Білорусь, коли ми жили у Україні. Я прожив 11 років аж опошніх в Україні. Зараз ми вже з вересня стали, живемо в Менську. Ось, обслуговуємо парафію Матці Божої Нестомної допомоги на завулку Снежним. Я і отець Дмитр, який тут так само з цього боку сповідав, і брат Сергій, який ось так файно апостола читав, він так само зараз вчиться, проходить цей шлях. І хотілося б, щоб ми так єдналися не тільки на пілігримці, коли у нас є такі зносини, контакт з різними парафіями, але щоб серед году так само були такі нагоди робити щось разом. Запрошуємо молодь. Ja хочу jeszcze na chwilinku dać słowa ojcu Jewgenu, kancleru naszej kurii i historyków wiadomo, nie одному кстати, який скаже вам 3 слова jeszcze про митрополита Петія, про якого ті, хто були у пілігримці, чув, і за якого ми про хвилинку захочемо тут помолитися за упокоєвану душу. Слава Ісусу Христу! Митрополит Патій був видатною особою і, звісно, вельми моцно послужив нашій церкві і Богу. І він з'являється не просто некий там індивідуумом, який був вельми видатним, але так само може бути і прикладом для нас. Маті Бога,